Вітаю, 18 грудня на календарі. Всі в передчутті свята. Чекаємо на Миколая на приємні зустрічі та подарунки. І що як не концерти доповнять цю зимову атмосферу. Про найактуальніші івенти розкажу вже за мить, адже в ефірі Арт Афіша, я і ведуча Любов Ступчук. Все найцікавіше попереду. Капела Дударик запрошує на пригоди Святого Миколая. Добірка найактуальнішого гумору до нас наближається стендап-батл. Старий різдвяний джаз презентує квартет Руслана Єгорова. Капела Дударик із рок-оркестром запрошує львів'ян на пригоди Святого Миколая. Сьогодні сцена Довженко-центру буде поділена на два протиборчі табори – чортиків і ангелів. Залою звиватиметься мудрий кіт, ангел-бухгалтер та фейковий Миколай. Маленькі ангелята і чортенята ворогують між собою, бо чортенята підсупили подарунки чудотворця. На сцені відбуватиметься навіть реальна баталія із використанням сніжок. Початок 16:00. Одна з найдивовижніших оперет на сцені львівської опери – «Летюча миша», неперевершений твір Йоганна Штрауса-молодшого. Оперета названа на честь головної героїні Розалінди, яку чоловік не впізнав на балу в костюмі летючої миші і закохався в неї без тями. На цьому маскараді була ще одна маска, яка зуміла проявити талант і здійснити заповітну мрію. Розкрити інтригу маєте нагоду цього четверга. Початок 18:00. Різдвяний музичний дарунок – чарівний і затишний концерт напередодні світлих новорічних свят. Уже 24-й рік поспіль презентує Львівський камерний оркестр «Академія». Як кожна гарна традиція, різдвяний музичний дарунок продовжує розвиватися та вдосконалюватися. Цьогоріч вечір обіцяє бути цікавим і різноманітним, як годиться, з подарунками. Серед солістів – Марсель Бергман, віолончеліст та хор «Глорія». Дійство відбудеться у Львівській філармонії 22 грудня. Початок 18:00. Гарний настрій, посмішки та позитив. До нас наближається стендап-батл. Коміки готують для вас нову програму. Оновлений формат, ексклюзивний музичний супровід та, звичайно ж, кращі гумористи України чекатимуть на передноворічній вечірці цього четверга. У нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 19:00. А весна наближається. Проєкт із такою багатообіцяючою, надихаючою та мотивуючою назвою презентують Мар'яна Садовська та Крістіан Томе. Цей тандем створив колаж стародавніх українських народних пісень та сучасних електроакустичних звуків. Асортимент інструментів від гармоніки до дримби сплітається разом з сильним голосом Мар'яни. Концерт відбудеться 22 грудня у Довженко-центрі. Початок 19:00. Весна, весною, Різдво до нас все ближче, особливо якщо свято доповнять джазові мотиви. Зустрічайте у Львові квартет Руслана Єгорова, зірок української джаз-сцени. Саксофоніст Дмитро Бобін Олександру, піаніст і вокаліст Руслан Єгоров, барабанщик Павло Галицький та контрабасист Микола Кістіньов. Насолодитися вечором старий різдвяний час маєте нагоду 26 грудня у Львівській філармонії. Початок дійства 19:00. Особливий подарунок до зимових свят – The Sound of Christmas з Lumos Orchestra – це вечір фантастичної музичної магії. Тоді, коли в передчутті дива завмирає навіть час. Улюблена різдвяна музика, казкові образи виконавців, незабутня атмосфера чудес та безліч подарунків і пригод на самому концерті. Різдвяна історія, Гаррі Поттер, Лускунчик – усе це та більше у підбірці різдвяних саундтреків. Вечір улюблених фільмів у виконанні Lumos Orchestra відбудеться 30 грудня у театрі імені Лесі Українки. Початок 19:00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!